партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода», я її ведуча Мар'яна Судова. 11 вересня 1927 року на південному березі Криму стався землетрус, який наніс численні руйнування від Севастополя до Феодосії. Саме цей землетрус увійшов до сюжету відомого роману Ільфа і Петрова «12 стільців». Якою ж буде погода цього дня, слухаємо тернополян. 11 вересня на Тернопільщині хмарна погода з проясненнями. Без опадів лише у другій половині дня місцями короткочасні дощі. Вночі та вранці – туман. Температура повітря вночі – 8-13 градусів тепла, вдень – 18-23 градуси тепла. У Тернополі 11 вересня також хмарна погода з проясненнями, без опадів, в другій половині дня короткочасний дощ, вночі та вранці туман, температура повітря вночі 9-11 градусів тепла, вдень 12-21 градус тепла. А переглянути погоду із собою на 11 вересня ви можете на нашому сайті tv4.t.ua. Я ж бажаю всім гарного настрою, до зустрічі на вулицях міста і на TV4. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.